За словами Юрія Смакограя з міста Мирноград на Донеччині, він приходить до ресторану в середмісті Хмельницького не лише безкоштовно пообідати, але й поспілкуватися з земляками. Харчуюсь півтора місяця тут. Обстановка дуже прекрасна, дівчата обслуговують, доброзичливі, все гарно готується, все гарно, смачно. Гарний настрій, ми спілкуємося тут, тому що люди в основному, ну, оттуда, де я, і з різних міст України. Смачні страви і гарне обслуговування, каже жителька Херсону Галина Довгань. Вообще, девочки молодцы, встречают, девочки стараются все. Я смотрю, люди остаются довольны. Ну, что еще можно сказать в нашем положении? Вообще, это большая помощь, и спасибо большое, что здесь принимают. Готують обіди, подають, а також прибирають і миють посуд за відвідувачами працівники і учні Хмельницького центру професійно-технічної освіти, каже його директорка Евеліна Царьова. Каже, за час повномасштабного вторгнення приготували 87 235 безкоштовних обідів. Перші місяці війни обслуговування відбувалося цілодобово. В день було біля 800 тисяч чоловік. З травня місяця перейшли тільки на денний графік. І в день в середньому 800 чоловік. В меню завжди перша і друга страви, каже майстриня виробничого навчання центру Людмила Коваленко. Сьогодні в нас суп з рисовою крупою. Обов'язково в нас напої. Сьогодні у нас компоти сухофруктів і свіжих овочів. Обов'язково завжди гарніри, тобто ми готуємо каші, макарони відварні, картоплю тушковану. Сьогодні у нас каша булгур. І до неї, дивлячись з наявності, які в нас є продукти, тушкуємо м'ясо, яловичину, свинину, курку, є сосиски. Сьогодні в нас тушкована яловичина. Допомагаємо нашим майстриням і проходимо практику, каже учениця Центру професійно-технічного освіти сфери послуг Аліна Чацба. Проходжу практику вже тут місяць, допомагаю на кухні приготувати та викладати перші, другі страви та гарніри. Я з 9 по 4 години тут знаходжусь. Учениця Центру профтехосвіти Сніжана Білоку розповідає, у її обов'язки входить обслуговування клієнтів. В них питаємося, скільки їм порцій. Йдемо, беремо порції, перші страви, другі і виносимо до людей. Посуд, коли вже люди поїли, ми прийшли, зібрали посуд і занесли на мийку. Аби отримати безкоштовний обід, вимушені переселенці мають зареєструватися у міському управлінні праці та соціального захисту населення, розповідає головний спеціаліст управління Віталій Клепач. В першу чергу це має бути довідка ВПО, ну і відповідно паспорт. Якщо людина має ці документи, ми її оформляємо, вводимо в базу нашу, вони отримують талон на харчування. За словами Евеліни Царьової, працівники Хмельницького центру профтехосвіти у закладі для надання комплексних обідів працюють з 8 ранку до 6 вечора, по троє 5 чоловік. Продукти харчування надають волонтери. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.